Зустріч з Анастасією Стаханською у Тернопільському відділенні Малої академії наук ми призначили не випадково. Вперше вона прийшла сюди, будучи дев'ятикласницею. Методист відділення Богдана Дідушицька розповідає, за 2 роки навчання дівчина показала відмінні результати. У 10 класі почала писати наукову роботу, і з цією роботою вона пройшла всі 3 етапи і дійшла до Київського, де в Києві отримала вже 2 місце на всеукраїнському конкурсі. І як підсумок мала, отримала президентську стипендію. На цьому вона не зупинилася і продовжила працювати далі. У цьому році вона обрала іншу тему, почала досліджувати іншу проблематику. І знову ж таки вона досягла результатів. Цією темою вона виборола, пройшла всі відбіркові етапи на міжнародний конкурс, який відбувся в місті Морелія, Мексика. І теж потрапила в фінал і представляла нашу Україну гідно, де було з України представлено лише 4 дітей, в тому числі ця Настя. Анастасія Стаханська веде нас до лабораторії Тернопільського медичного університету, де вона проводить практичні досліди та спілкується з науковим керівником. Дівчина показує рослину, яка стала предметом її першої наукової роботи. Робота над цією рослиною, якою я обрала для себе, це був родовик лікарський. І я обрала саме цю рослину, адже в сьогоднішній час протизапальні засоби, вони займають 2 місце в світі за використанням у практичній медицині. І саме у багатьох людей можуть бути багато побічних ефектів на синтетичні лікарські препарати такої дії. І тому фітотерапія зараз дуже поширений напрям, у якому вивчають лікарські рослини саме з протизапальним ефектом. Науковий керівник Анастасії Стаханської Світлана Марчишин розповідає, незабаром дівчина представить дослідження рослини, яка допоможе вилікувати цукровий діабет. Сьогодні вона займається такою проблемою і такими рослинами, які будуть лікувати цукровий діабет. Ця робота, яка буде представлена цього року на конкурсі, я маю таку надію, також досягне якихось перемог, а тим більше, що Настя завжди до того прагне і вона до того здатна. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини.